Чек, чек, чек. Добре чути? Задні ряди. Доброго вечора, шановне панство. Мене звати Сергій. Я зараз вам розкажу про теорію свідомості. І перш ніж почати, я би хотів вас, кожного з вас, хто тут присутній, подумати про найцінніше, що у вас є. Це наш аккаунт в Інстаграмі, ваша сутність, ваше я. Де воно починається і де воно закінчується. І щоб бути, якби on the same page, проведемо таке маленьке дослідження, опитування дослідження. Ну, тут є таке. Яблучко. Зараз я буду їсти яблуко. І як ми звикли думати, от є от я окремий суб'єкт, а от є яблуко окремий об'єкт. Перепрошую. І в процесі поїдання яблука стається якась магія, і яблуко перестає існувати як окремий об'єкт і стає частиною мене. І я зараз відкушу яблуко, а ваша задача підняти руку, коли ви вважаєте, що цей шматок яблука, я не буду його все їсти, це буде довго, стало частиною мене. Добре? Окей. А що навіть не глотнув. Окей. Те, що я намагаюся пояснити, те, що зараз в цей момент немає чіткої межі, де закінчується моє тіло і починається яблуко. Тобто ми чомусь звикли думати, що от є я і відокремлено щось від всього іншого навколо. А якщо придивитися поближче і вивчити цей процес свого тіла, травлення або існування взагалі живого організму, то такої чіткої межі насправді не існує. І, якщо, наприклад, вас склонувати, ваш клон буде являтися вами? Наскільки повністю, ідентично. Атом за атомом. Одне і це близники теж ідентичні, але це різні люди. Окей, але в них ще різні. А в них будуть всі, ну, мова, спогади, все буде однаково тоді. Тобто це не близнюки. Він буде свідомість в першу мить, а далі вона буде розвиватися окремо і далі це буде інше. Добре, да, вони будуть далі дивіватися. Добре, а якщо, наприклад, взяти, склонувати, скопіювати повністю стан вашого мозку, всі нейрони, зв'язки між ними, синапсами, перенесені якісь інші носії, наприклад, неорганічні, а оригінал знищити, тобто ми отримуємо таке собі створіння, яке говорить, як ви, поводиться, як ви, має всі ваші спогади, але ж з жодного атому від вас не залишилося. Це ще будете ви? Так. Ну, ми ж не знаємо, що, чи свідомість у нас до кінця саме. Це тільки нейрон, свідомість діли між нейронами. Зараз спробуємо зрозуміти. Чому є хтось, хто має досвід, і хто цей хтось? Хто відчуває ваші відчуття та думає ваші думки? Коли ви помічаєте ваші думки, то хто думає в цей момент, а хто помічає? І науковці та філософи до нас запитують такого роду різні питання, обговорюють тему свідомості, і зараз, особливо у світлі останніх досліджень в сфері нейронауки, ми маємо таку ситуацію, що ми маємо досить багато експериментальних даних, але жодної теорії, яка б якось інтегровано пояснювала ці дані. І зараз я проведу такий маленький, короткий огляд тих теорій, які намагаються це зробити. І перша людина, про яку варто згадати, це Томас Метцінгер. Він німецький філософ, спеціалізується в сфері філософії свідомості, і його думки, його погляд на те, як формується свідомість, викладені в книзі «Еготунель». І там він вводить таке поняття, як феноменальна модель «Я» або «Phenomenal Self-Model». І за Томасом мозок будує модель світу та модель свого тіла для того, щоб взаємодіяти зі світом. І взаємодіє саме з реальністю не напряму, а через цю модель.
І він вважає, що ПСМ людей – це один з найкращих винаходів еволюції. Це ефективний спосіб дозволити живому організму взаємодіяти як з собою, зі своїм внутрішнім світом, так і з зовнішнім світом. Краще розуміти інших живих істот. І насправді майже всі тварини мають так чи інакше якусь ПСМ, але їхня ПСМ не стільки розвинена, як у нас, тому що ми маємо такий складний і великий мозок, так? І саме наша розвинена ПСМ дозволила нам під час пізнання зловити себе в акті пізнання, що перетворило нас на мислителів думок та читачів думок, дозволило біологічній еволюції вибухнути в культурну еволюцію та дозволило побудувати складні суспільства. За Томасом, сутність явища свідомого досвіду полягає в тому, що реальність постає перед нами. Це справедливо як і в стані пробудження, так і в стані сну. Але в стані глибокого сну, коли ніяких снів у нас немає, реальність не перестає перед нами. Той факт, що є якась реальність і ви існуєте в ній, навіть недоступний для вас. Ви навіть не знаєте, що ви існуєте в цей момент. Він там приводить ще такий цікавий експеримент з ілюзією гумової руки. В принципі, можна провести вдома, досить просто. Тобто є така резинова рука, ставиться на стіл і закривається візуальне зображення реальної руки і стимулюється за допомогою кісточки одночасно реальна рука і резинова. Десь через хвилину суб'єкт починає тутожнювати резинову руку своєю і має таке досить специфічне відчуття вислизання руки і попадання в цю резинову руку. Деякі піддослідні навіть говорили, що відчувають біль під час такої стимуляції. У 2002 році Олаф Бланк та його колеги проводили клінічне дослідження в Женевській лікарні. Вони стимулювали різні області мозку піддослідної жінки для того, щоб виявити, яка саме область провокує епілептичні припадки. І під час стимуляції такої області мозку, як Englar gyrus, жінка раптом повідомила, що відчуває щось, що дуже схоже на позитивний досвід out-of-body experience. І що цікаво, що в залежності від того, з якої сторони мозку стимулювати цю область, Englar gyrus, можна отримати різні результати. Тобто, якщо стимулювати, наприклад, її зліва, то пацієнт буде відчувати таке сильне відчуття присутності когось позаду себе, але нічого не бачити. А якщо справа, то він отримує такий повноцінний позитивний досвід. Взагалі є різні типи таких позитивних галюцинацій. Гептоскопії та аутоскопії пацієнти бачать власне тіло ззовні, але не ототожнюють його це тіло із собою. Проте в гептоскопії речі можуть перетікати з одного тіла в інше, і пацієнти не певні, де вони зараз знаходяться. Але саме повноцінним позитивним досвідом вважається, коли є зміна в візуальній перспективі першої особи та локалізація себе з якоїсь внутрішньої точки та погляд на власне тіло саме з цієї точки. У 2005 році Томас та Олаф провели серію експериментів для того, щоб визвати гарантований позитивний досвід здорових суб'єктів. Вони використали шолом віртуальної реальності та камеру, яка знімала їх позаду за 2 метри позаду. І працювало зображення з цієї камери їм в шолом віртуальної реальності. Тобто вони бачили себе в віртуальному середовищі свою спину попереду себе. І так само, як в ілюзіях з гумовою рукою, вони проводили стимуляцію, зображали цю стимуляцію в віртуальному середовищі, вводили різні зміни, такі, наприклад, як знімали тіло манекена, або взагалі об'єкт такий, взагалі не схожий на тіло людини, вводили затримку між стимуляцією та зображенням стимуляції в віртуальному середовищі. І в результаті цього цих експериментів під час саме зображення або власного тіла, або тіла манекена люди досить часто відчували, як їхнє тіло вислизає з тої точки, в якій вони мали знаходитись, та пригає на 2 метри вперед, фактично ототожнюючи себе з віртуальним тілом. Хто знає, що це таке?
це модель проекції наших сенсорів на шкірі, на мозок. Так, частково. Тобто це кортикальний гомункулус або така собі анатомічна карта, неврологічна карта анатомічних відділів тіла. І з вище згаданих експериментів зрозуміло, що в будь-який момент часу зміст тілесного досвіду є найкращою гіпотезою, яку система будує щодо поточного стану тіла. І робота мозку полягає в імітації тіла для тіла та тих інструментів, які воно використовує як самостійних моделей. І зазвичай ми не помічаємо цей процес, тому що природа побудувала настільки ідеально його, що помилки рідко трапляються. Але факт залишається фактом. Строго кажучи, і на рівні свідомого досвіду, ви ніколи не живете власним життям у реальному тілі, а у віртуальному. Наступна людина, про яку варто згадати, це Дуглас Хофстедер, американський математик, письменник, вчений, син лауреата Нобелівської премії Роберта Хофстедера, став всесвітньо відомий за допомогою своєї книжки «Гедель, Ешер та Бах», це нескінченна гірлянда. Але в 2007 році виходить його книжка «I'm Strange Loop», в якій він викладає, сконцентровується на саме своїх ідеях на формування свідомості, формуваннях «Я», і звернуть увагу на цю фракталоподібну картинку з обкладинки. Це такий ефект відеофідбеку. Я думаю, багато з вас мали досвід, чули аудіофідбек, якщо, наприклад, я зараз не зможу це повторити, якщо б я мав колонку десь поблизу і приклав колонку до колонки мікрофон, щоб мікрофон почав уловлювати з звукові хвилі від колонки, то аудіоінформація почала б засилюватися, підсилюватися, і ми б отримували такий ефект. Я думаю, ви чули його досить часто. Так само можна зробити, наприклад, з відеоінформацією. Якщо навести камеру на екран, який виводить зображення з цієї камери, то можна отримати такий ефект, просто рукою отримати таку фракталоподібну картинку. І Дуглас, він любить такого роду всякі різні зациклювання і цикли для того, щоб пояснити феномен свідомості, як воно утворюється з початкової пустоти. Особливо він любить різного роду математичні теореми та докази. Особливо він полюбив математика Геделя та його доказ про неповноту теорему про неповноту математики, що чимось нагадує доказ теореми про нескінченність натуральних чисел. Зараз тут всі зрозуміли, всім близько розуміють, сподіваюся. Не всім видно. Всім видно. Ну, тут прийшли люди до Геделя і кажуть, ей, Гедель, ми тут складаємо повний список всяких фетишів, що тебе заводить сексуально? Він каже, все ще на вашому списку. Дуглас приходить до висновку, що я, зрештою, це галюцинація, але, як не парадоксально, це найцінніше, що в нас є. І, як зазначає Ден Деннет, я чимось схоже на паперові гроші. Здається, що воно вартує багато, і воно підтримує нашу економіку, але, по суті, це всього лише соціальна конвенція, з якою ми погоджуємось без запитань. І все ж таки факт залишається фактом. Банкнота взагалі не має власної вартості. Це всього лише домовленість. Коли ви ходите на вулицю, дивитесь в небо, воно не заселено кольоровими об'єктами взагалі. Так само, як вчитель фізики старших класів мав вам пояснити, існує лише бурхлива суміш електромагнітного випромінювання з різними довжинами хвиль. І, на жаль, більшість цих хвиль ми не можемо сприймати, і вони ніколи не стануть частиною вашої свідомої реальності. В додаток до цього, мозок досить енергозатратний ресурс, і він намагається витрачати якомога менше енергії там, де це необхідно, наприклад, якщо не загрожує ніяка небезпека. І зрілий людський мозок весь час намагається зменшити складність того, що він сприймає. І весь час намагається знайти з тої маси всієї інформації, яка поступає з органів сенсорних чуттів,
намагаються знайти і відокремити щось знайоме і звести це до одного або кількох символів, які були активовані нещодавно. По суті, це основна задача мозку – взяти з якоїсь складної, незрозумілої ситуації і звести її до чогось знайомого і простого. Найкращим прикладом буде, наприклад, звук. Наприклад, якщо заграти якусь одну ноту ре тут на музичному інструменті, воно буде мати таке представлення. Тобто тут ми маємо шкалу частот, тобто тут кожному піку відповідає різна частота, ну і гучність. І природа звуку є така, що ми ніколи не маємо там чистих тонів. Звичайно, маємо якийсь тон і його гармоніки. Так? Багато інших різних частот, які є функцією основного тону. І задача мозку полягає в тому, щоб якось знайти сенс в тій суміші звуків різних частот, які він весь час чує, і зрозуміти, які ж саме звуки відносяться до якогось одного процесу, а які інші звуки відносяться до якогось іншого процесу, згрупувати їх так. І якщо мозок знайде знайомий шаблон, паттерн між цими частотами, він проводить досить багато математичних, аналітичних розрахунків для того, щоб це зробити. Якщо знайде цей шаблон, то він об'єднає всі ці звуки і передасть на свідомий рівень інформацію про один тон. І ми почуємо один звук, єдиний. А якщо він не знайде цих шаблонів, цих патернів, то це буде просто набор різних частот. Будемо більше чути, як набор різних звуків. Наступна людина, про яку варто згадати, це Девід Чалмерс. Це австралійський філософ. Його книжка «Conscious Mind» вийшла в 94-му році. Можливо, ви його пізнаєте. Він участвував у дебатах з Нілом Деграсом Тайсоном про те, чи є всесвіт симуляцією. Досить цікаві дебати. Але в своїй книзі він піднімає такі питання про складну і просту проблему свідомості. І за Чалмерсом складна проста проблема свідомості, прошу, полягає в тому, щоб зрозуміти, як саме зовнішні чинники формують, обробляються мозком та попадають на свідомий рівень. І вона є простою, тому що ми або вже частково зрозуміли, як це працює, або скоро зрозуміємо з розвитком технологій, як саме мозок обробляє цю сенсорну інформацію і зможемо побудувати моделі для цього. Але важка проблема свідомості за Девідом полягає в тому, щоб пояснити, чому саме з'являється квалія або суб'єктивний досвід. Чому зовнішні чинники формують такі характеристики, як колір та смак. Або іншими словами, чому ми не філософські зомбі. Філософські зомбі — це таке гіпотетичне створіння, яке не відрізнити від людини. Воно говорить, як людина поводиться, як людина, але не має жодного свідомого досвіду. Тобто, наприклад, якщо його воткнути якимось гострим предметом, воно скаже «А» і відсахнеться, але воно не має відчуття болю ніякого. Ще одна людина, яку я хотів би згадати, це Майкл Грезіано, це американський письменник, вчений Принстонського університету. Його дослідження сконцентровані на нейрокореліантах нейрознових усвідомлення. І він вводить в своїй книзі «Consciousness and Social Brain» саме таку теорію схеми уваги, теж схема theory. І тут ми маємо ситуацію, коли зорова увага, та захоплена зображенням яблука. І сам по собі цей процес, він дає інформацію про форму, колір, швидкість руху там, цього яблука, але не дає жодних підстав мозку зрозуміти, що він володіє цією інформацією. Для цього йому потрібно мати інформацію про себе і про процес, який зв'язує себе та яблуко, саме увага. І за цією схемою мозок зможе зробити висновок, що він володіє цією інформацією, суб'єктивним усвідомленням яблука. І цей висновок міститься в моделі схеми уваги, теж схема. І так само, як ми раніше говорили про те, що мозок будує модель тіла для того, щоб взаємодіяти зі світом, так само він будує модель уваги
для того, щоб контролювати власну увагу та краще розуміти увагу інших живих істот. І Майкл досить цікаво пояснює свою теорію за допомогою метрології. Це мистецтво говорити без артикуляції губ. І говорить про те, що мозок інтегрує візуальні підказки, такі як об'єкт, очі, які направлені на об'єкт, обличчя, для того, щоб знайти серед візуальної інформації щось, що потенційно може мати свідомість. І навіть розуміючи те, що це всього лише лялька, так, ми не можемо позбавитися відчуття, що воно свідоме. Ті самі механізми, що використовуються для атрибуції уваги для себе, також використовуються для атрибуції уваги для інших. Це стало особливо корисним в процесах соціального пізнання. І було проведено дослідження, і за допомогою сканування мозку і виявлено, що в обох процесах використовуються, активуються схожі області мозку. У 2012 році ціла організація когнітивних нейробіологів, нейрофізіологів, нейропсихологів зібралася в Кембриджському університеті та видала таку собі декларацію свідомості, такий невеликий документ, який, між іншим, заявив наступне. Маса свідчень вказує на те, що люди не є чимось унікальним у володінні неврологічними базисами, які виробляють свідомість. Тварини, включаючи всіх совсів та птахів, а також багатьох інших істот, включаючи восьминогів, також володіють цими неврологічними базисами. І тут я проводжу ще одну книжку Solar Octopus, в якій в такій художньо-науковій манері саме зображена специфіка свідомості восьминогів. І якщо б ми хотіли дослідити якісь інші форми свідомості, які відрізняються від того, яку звикли розуміти ми, то саме восьминоги — це найкраще, що ми маємо тут на цій землі. Це слайд про свободу волі. Не буду на цьому зупинятися, тому що ця дискусія вона триває вже тисячі років. Але варто згадати, що неврологічні дослідження показали, що неврологічна активність, пов'язана з рішенням про пресування, може спостерігатися до 10 секунд до того, як людина повідомляє про рішення зробити цей рух. Кажуть, до 10 секунд, але зазвичай кажуть про 2 секунди. І це можна наштовхнути на думку, що ми свідомо не вибираємо наші почуття чи думки, ми всього лише пасивно усвідомлюємо їх постфактум. Але така інтерпретація не є єдиною, і є також думка про те, що свідомість вона з'являється поступово, і усвідомлення воно з'являється поступово в опозиції до інтерпретації «все або нічого». Ці чуваки. Так, вони ще 2000 років за допомогою своїх імперичних досліджень та практик подивилися на феномен «я» і не знайшли якоїсь фундаментальної основи, щоб сказати, що воно існує, і зробили знову, що його не існує. Так, і, мабуть, зараз смішно дивитися, як науковці та філософи проходять до того самого висновку. Ну і наостанок, для того, щоб досліджувати свідомість, звичайно ж, нам потрібно змінювати нашу свідомість у різні способи. Є різні категорії і методи зміни стану свідомості. Найулюбленіше — це, звичайно ж, алкоголь, різного роду опіоїди, кокаїн, марихуана, психоделіки. До речі, дослідження показало, що результати впливу фармакологічних методів зміни стану свідомості на тварин досить схожі на результати зміни стану свідомості для людей, що корелює з вищезгаданою декларацією про свідомість. До нефармакологічних можна віднести медитацію, вона більш-менш досліджена зараз наукою, йогу, яка менше досліджена, всякі спіритичні практики, холотропне дихання, серцева депривація.
До категорії патологій та інше можна віднести епілепсію, синдром деперсоналізації, дереалізації, психози, виснаження, голодування, недосипання, травматичні досвіди та інфекції. І наостанок варто зазначити, що так вже склалося історично, що ми усвідомлюємо цю реальність за допомогою такого специфічного та обмеженого механізму, як наш мозок. І так само, як вивчати зоряне небо, вділяючись телескоп, без розуміння того, як цей телескоп працює, так само абсурдно говорити, що ми добре орієнтуємося в цій реальності, без розуміння того, як ця реальність з'являється або перестає перед нами. І які б складні інструменти ми не будували, інтерпретація досліджень, отриманих за допомогою цих інструментів, все одно буде здійснюватися за допомогою тої обмеженої моделі, яку ми будували за допомогою нашого мозку. Тому добре вивчайте ваші інструменти, щоб краще розуміти їхні обмеження і краще орієнтуватися в цій реальності. Дякую за увагу.